За минулу добу на Донбасі 8 разів ворог порушував режим тиші. Українських військовиків обстрілювали із заборонених Мінськими угодами мінометів, а також з гранатометів і БМП. На передовій в околицях міст Золоте та Попасна працював наш кореспондент Геннадій Вівденко. Ситуація в районі української оборони міст Золоте, Попасне так само напружена. З вечора противник намагається наших спровокувати. Доводиться давати адекватну відповідь. Однак позиції залишаються незмінними. Ось уже який тиждень на українських позиціях у Луганській області неспокійно. Обстріли зазвичай тривають із 6-ї вечора і майже до самого ранку. Цієї ночі по оборонцях закінчили обстріл о 3-й ночі. Обстрілює як із 100-го калібра до 100-го, так і стрілецької. Сьогодні вночі обстрілював із АГСа. Подавили, ну, показали, що ми на місці, що ми слідимо, ми нікуди не уходимо, ми не спимо, вот, що готові дати відпор. Вот. Люди успокоїлись і все. Потім до утра вже тишина. Українські позиції біля міста Золоте особливо важливі через можливе розведення тут військ та озброєння. Про таку ініціативу цього місяця заявило командування операції об'єднаних сил. Сторони мають відійти одна від одної на кілька кілометрів. Утім, це буде можливим тільки у разі, якщо ворог повністю припинить вогонь. Жодних розведень військ, вірніше, немає, тому що це ще все наразі на останні планування. Це більше політичне поки що рішення. Ось, звичайно, якщо буде команда і протибор, ну, та сторона незаконних збройних формувань буде виконувати домовленості, лише за цих умов будуть здійснюватися розвід військ. На припинення вогню сподіваються і місцеві жителі. Пенсіонер з міста Золоте Микола вночі знову чув звуки бою. Постріли чоловіка вже давно не лякають. Каже, страшніше, коли працює важка артилерія. То з автоматом там що постріляли, чуть-чуть і все. Вже к цьому привикли давно. Тут бомби взривалися, снаряди літали. І от тоді. Да, зараз буде спокійно. Українське військо і далі залишається на позиціях. Із Золотого, що на Луганщині, не відходитиме. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області.